Майже дві третини миколаївських підприємств малого та середнього бізнесу станом на кінець 2023 року залишаються у місті і працюють. Директор Миколаївського центру підтримки бізнесу та економічного розвитку Артем Вещіленко розповів, що дослідження стану підприємств Миколаєва здійснили за підтримки німецької компанії GIZ, уряду Німеччини та Європейського Союзу в рамках проєкту EU for Business. У дослідженні взяли участь 500 підприємств, що діють у 15 галузях економіки – від сфери послуг до суднобудування. Серед причин тимчасового припинення роботи підприємці називають знищення виробничих потужностей, втрату ринків і постачальників та брак кадрів. Одним з основних результатів дослідження Артем Вощіленко називає оптимістичні настрої підприємців. Фактично планують зберегти діяльність на теперішньому рівні. Це біля 29%. При цьому розширити власний бізнес планують ще 26%. 17% планують випуск нових продуктів або реалізацію нових видів товарів. І ще 12% планують відновити бізнес. Це з тих, хто свій бізнес припиняв. Ще 5%, каже керівник центру, планують змінити профіль діяльності. Було у дослідженні і запитання щодо факторів, які заважають бізнесу, розповів Артем Вощіленко. Безумовно, перший чинник, і це більше 30%, це непрогнозованість розвитку ситуації в Україні та, також на внутрішньому ринку. Розуміємо, що ключовий тут показник, що впливає на це безпекова ситуація, ситуація військова, але ж непрогнозованість є для бізнесу сьогодні дуже важливим фактором. Керівник Миколаївського осередку спілки економістів України Олексій Мірошниченко говорить про позитивні економічні зміни цього року порівняно з 2022. Ситуація в країні є більш стабільною. Якби стабілізовані фінансові процеси, немає очікування там зростання вартості, немає цих інфляційних таких очікувань, яких перетрубацій великих, немає паніки. Це є дуже добре. Але, говорить економіст, внаслідок великого обсягу емісії, друку не підкріплених виробництвом гривень 2022 року, зросла інфляція та знизився загальний рівень життя українців. Мінусом для Миколаївщини є те, що наші порти досі не задіяні в експорті української аграрної продукції. Багато миколаївських підприємств IT-сфери переїхали до інших регіонів. Промислові підприємства області, каже Олексій Мірошниченко, постраждали від російських обстрілів. Вони спеціально цілять на об'єкти енергозабезпечення, вони спеціально цілять на промислові об'єкти для того, щоб Україна просто зруйнувати цей економічний потенціал, що навіть якщо вони його не можуть втримати, вони хочуть залишити просто випалене поле. Але в цій ситуації це різний погляд або різне просто цивілізаційне мислення. Все те, що розбивають зараз росіяни – тобто воно буде відновлення, і воно просто буде відновлення за зовсім іншими технологіями. Воно буде нове, воно буде більш енергоефективне, воно буде більш конкурентно спроможне. Головне, говорить Олексій Мірошниченко, щоб відновлення оплачували не громадяни України, а країна-агресор. У департаменті економіки Миколаївської обласної військової адміністрації кореспондентам Суспільного повідомили, що 2023 року єдина галузь економіки області має позитивну тенденцію зростання. Це водопостачання, каналізація, поводження з відходами. Її обсяги зросли більш ніж у два рази і становили 126 мільйонів гривень. За інформацією департаменту, у січні-жовтні 2023 року з Миколаївщини експортовано товарів на суму 892 мільйони 100 тисяч доларів, 66,2% порівняно з 2022 роком. Імпортовано на суму 463 мільйони 400 тисяч доларів, 70% торішнього показника. Позитивне сальдо, перевага продажу з області над закупівлею, склало 428 мільйонів 700 тисяч доларів. Федір Бондар, Суспільне новини.